Від закупівлі кисневих концентраторів для лікарні відмовилися, натомість вирішили обладнати власну кисневу станцію. Таке рішення ухвалили міський голова Нетішина та директор лікарні. Для закупівлі отримали 650 тисяч гривень з державного бюджету, 350 тисяч – з міського та 400 тисяч – з фондів лікарні, розповідає міський голова Олександр Супранюк. Вирішили закупити саме кисневу станцію із перспективою з додатковим обладнанням, що дозволяє наповнювати кисневі балони, тобто на резерв. Тобто це є досить, скажімо, раціонально, я думаю, що підійшли до цього питання. Ідея мати власну кисневу станцію виникла в листопаді минулого року. Проєкт запозичили в Хмельницької інфекційної лікарні, розповідає директор лікарні спеціалізованої медико-санітарної частини Нетішина Василь Пословський. Каже, надані з держбюджету 650 тисяч гривень на кисневе обладнання, яке вже має лікарня, вирішили вкласти у кисневу станцію. Замовили все у грудні, чекали 3 місяці. Ми отримали цю станцію, вона вже практично змонтована, очікуємо кінці тижня поставщиків, інженерів, які будуть робити пусконалагоджувальні роботи, ну і, власне, пускати в експлуатацію. Василь Пословський додає, потужність кисневої станції – 63 балони газоподібного кисню за добу в режимі безперервної роботи. Вироблений на станції кисень подаватиметься одразу в централізовану систему, яка підведена до ліжок у стаціонарі. Наразі є 63 точки в палатах. За потреби кількість збільшать. Маємо намір в майбутньому закупити пневмобустер, пневматичний бустер для закачки газоподібного кисню в балони високого тиску. Тобто, власне, ну, ці балони 40-літрові, вартість такого обладнання 350 тисяч, трошки дороге, але ми все-таки хочемо його закупити, проте ми не можемо продавати цей кисень комусь. Ну, при біді поділитися, якщо якісь форс-мажори. Киснева станція працює і виробляє кисень в автоматичному режимі. В разі критичних ситуацій у сусідньому приміщенні обладнана рампа на 20 балонів, яка вмикається автоматично одразу ж після вимкнення кисневої станції, каже Василь Поплавський. Нагадаю, минулого року в лікарні запрацювала власна лабораторія для ПЛР-тестування вартістю 1 мільйон 150 тисяч гривень. На сьогодні в нас потужність нашої лабораторії, якщо от одна зміна працює, наприклад, 2 лікаря, 400 тестів за день ми можемо зробити. Це максимально. Ми зареєстровані в Центрі громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я, є в реєстрі, тобто входимо в цей перелік цих лабораторій, відповідно працюємо по додатку дій дома, знімаємо з самоізоляції. Наразі в лікарні з коронавірусною інфекцією лікуються 43 пацієнти, з них 20 на кисні та 3 на апаратах ШВЛ, додає Василь Пословський. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.